Поки будинок не в нормальному стані, требувати від жителів об'єднатися в ОСББ не можна. Розумієте? Криша, під'їзди, порвали, і комунікація повинна бути за комунальний рахунок приведена в состояние нормальне. Поэтому заставлять вас іти в ОСББ, коли вас розвалили будинок. Дадуть мені, як 40 років назад старий будинок. Як 40 років назад старий будинок. 40 років ні одна труба не поміняна. Куди посадять своїх дітей? Як за 40 років вони поміняються в ОСББ? Якщо ви об'єднаєтеся, то ви будете просити. Але ж такий будинок. Починаю от котельні 40 років.